А у Сумському педагогічному обирали міст навчально-наукового інституту культури та мистецтв, за якими критеріями журі визначалося із міст творчого факультету та хто отримав корону, розкаже Марина Пільтяй. Конкурсантки нафарбовані, актовий зал заповнили глядачі, а судді готові обирати. Міс Інституту культури і мистецтв 2019. І ось він, перший вихід. Шістьох найгарніших та найталановитіших студенток, які змагаються за корону. Судді ж розповідають, чим їх треба вражати. Розум, вміння себе поводити на сцені, вміння слухати наставників, виконувати їхні прохання, побажання стосовно репетиційного процесу. І буде, як кажуть, і буде вам щастя. Дуже важлива харизма в дівчини, щоб вона улыбалась, вела себе естественно на сцені, щоб вона була уверена в собі, преподносила себе також людям. Дівчатам з факультету культури є чим вражати. Ось, наприклад, Ілона грає на скрипці 6 років і вчиться на викладача музики. До цього часу брала участь лише у музичних конкурсах. Хотіла б собі довести, що я можу бути гарною, можу бути красивою. І взагалі також це якийсь досвід, це щось незвичне для мене. Інша конкурсантка Анастасія теж вивчає музичне мистецтво. У конкурсі краси участь бере вперше. Дуже хочу проявити себе. Для мене це якісь нові цілі, перебороти себе. Я в такому ніколи ще ніколи не участвувала. І для мене це щось нове, щось необичне, щось неординарне. І в будь-якому випадку це опит. Інститут культури і мистецтв готує спеціалістів різних мистецьких спрямувань. Це хореографія, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, культурологія та інші. У конкурсі краси сьогодні приймають участь майже представниці майже всіх спеціальностей. Ми впевнені, що кожна з них заслуговує на перемогу. Бажаємо їм успіху і натхнення у подальшій творчості. Студентки Інституту культури до конкурсу готувалися ретельно. Впродовж місяця чи не щодня відвідували репетиції, бо на кону заповітна корона. Вона буде представляти наш факультет на міс університету 2020 році. А потім, якщо вона вже там займе перше місце, вона вже буде приймати участь у міс Суми. І ось вона, найхвилююча мить. Оголошення переможниці. Нею стала першокурсниця Богдана Шендрик. Вчиться дівчина на викладача музики. Я вилаживалась на все 100%, працювала до останнього. Я просто вилаживала всі сили, все, що у мене є, я це робила. Вона ціленаправлена, розумна і талановита дитина. Тому ми були впевнені, що перемога буде в ній. Тепер на Богдану чекає підготовка на конкурс «Міс університет-2020». Марина Пільтя, Юрій Іщенко. Новини СТС.